Загальна площа пожежі складає 1000 метрів квадратних. На даний час на місці працює 3 одиниці спеціальної техніки, 3 одиниці допоміжної від ДСНС. Також додатково залучено гусеничний трактор ДТ-75 та забезпечено підвіз землі для засипання окремих осередків горіння. Нагадаємо, 1 липня 16:59 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу сміття на полігоні твердих побутових відходів приватного підприємства «Мульчина» вулиці Набережна 2 у селі Мішково-Погорілове Вітовського району. На місце події направили рятувальників 4-ї та 16-ї державних пожежно-рятувальних частин, чергову зміну оперативно-координаційного центру.